ніч ситуація взагалі кардинально змінилася. Це приблизно черга вже від пункту пропуску, від того місця, де блокують протестувальники, черга вже на 20 кілометрів. Тобто вже черга по дві сторони. Цього ще вчора не було. Була там, ну, ще біля кордону була черга, але зараз ну, просто це за ніч. За ніч, щоб ви розуміли, кардинально змінилося на пункті пропуску медика. Просто кількість автомобілів неймовірна. Вони стоять по дві сторони до найближчого, вже забито до найближчого, до іншого, вірніше, населеного пункту. Ось ми бачимо наших водіїв, перевізників, які також стоять вдоль дороги. Тут поблизу немає ні заправок, ні магазинів, нічого. Тобто потрібно щось починати думати, збирати гуманітарну допомогу, оголошувати збір, тому що немає вже такої колейки, або як було до цього, коли були страйкарі, що там 5 автомобілів, 7 на годину. Тут хлопці просто будуть стояти стільки часу, скільки їм, ну, скільки буде продовжуватися блокада. Тобто треба щось думати, організовувати, бо так як ми є єдині на даному фронті блокади, щось маємо разом зібратися і зробити. Бо без нашої допомоги взагалі буде треш, бо хлопці, ну, самі розумієте, що і скоро закінчиться і паливо, ще не так дуже й тепло на вулиці, закінчаться газові балони для приготування їжі, продукти харчування. Тобто ми це все маємо організувати, щоб допомогти нашим медика. Черга вже дуже величезна, хлопців вже зводять на паркінги, які є вільні. Це на медиці. Це все за вчорашній день. От так, автобуси, якісь хтось комусь щось везе, тобто продукти харчування, паливо, все знову стоїть. На пункті пропуску Корчова-Краківець ситуація виглядає так само, там вже просто не вистачає місця для автомобілів, щоб їх паркували. От. Фермери собі заблокували проїзд, і все, тепер все стоїть. Да, повторюється ситуація, яка була до Нового року. Ось ми під'їжджаємо зараз до... треба було там з'їхати, ладно. Під'їжджаємо до сторону протестувальників. Все, вони тут зараз будуть... вони з правої сторони, вон вони стоять. З правої сторони у них тут штаб ми маємо. А от... так, що вони собі отак заблокували і стоять. Приїхали до пункту пропуску медика. А от тут стоїть, це ж колейка. Хлопці, тут поляки щось вскривають фури, щось відбувається. Незрозуміло. Щось відкрили в хлопця тент і дивляться, що там в нього. Так що зараз підходимо ближче, зрозуміємо, що тут за ситуація. Що вони взагалі, які вони мають право вскривати тенти і дивитися, що в них є. Ну, тобто вони подивилися, що там хлопці везуть. Можливо, гуманітарний конвой або ще щось. Що тут відбувається? Взагалі, ну, відкривали тенти. От, вони відкривають тент. Що там, дивляться, що там в нього є. Взагалі, треш. Ну. Подивилися. Це фури, які хочуть проїхати, але їх не пускають. Хлопці затинковують першу фуру. Так що відбувається якийсь теж незрозумілий. Скривали оту першу фуру, ми йшли, під'їхали, побачили, потім скривали ось цю фуру. Взагалі, це взагалі якось незрозуміло, що для чого вони це роблять. Ну, ось так.
собі хочуть протестувальники, що хочуть, те і роблять. Ми знайшли для Збройних сил України броньовані автомобілі, які хлопці, ми вчора бачили, реєструвалися в черзі. Тобто це тентований там броня, ось о, автомобіль стоїть з броньою навантаженою. Це все їде для Збройних сил України на військову частину. От, ще з цієї машини, ось о, гуманітарний конвой, які просто стоять. Ось, ми бачимо автомобілі теж з броньою, а вон теж гуманітарний конвой, який стоїть. Так що, ось о, така ситуація. Хлопці мають пріоритет, але вони стоять, звичайно, просто зареєстровані і чекають, коли прийде їхня черга, тому що жодної сторони немає, з польської сторони немає реакції для того, щоб пропускати речі, які дійсно потрібні для фронту. Так що маємо ось таку ситуацію. Медика. Тут тільки що відбувався треш. Зараз вам покажу. Стоїть заблокована фура. Поляки її тільки що, протестувальники її тільки що вскривали, бо в нього якийсь там, він каже, що гуманітарний конвой, він везе якийсь гуманітарний груз, і в нього вони вскрили там якісь ящики, і вони його просто заблокували. Він хотів проїхати. Що вдалося вияснити? Протестувальники почали пропускати, ну це смішна взагалі цифра, це один автомобіль на годину, тобто нема різниці, це гуманітарний груз, або це звичайний груз, всі стоять в одній колесі, тобто ви розумієте, яка колейка тут більше 20 кілометрів, і вони пропускають 24 автомобілі на добу. Ну, це взагалі жесть. Тобто ситуація, ну, просто смішна, і я не розумію, до чого це все йде, і ми намагалися з ними порозмовляти, вони кажуть, ну ось ми пропускаємо, ми ж не блокуємо, ми пропускаємо один автомобіль на годину.